Кардіологічне відділення в лікарні імені Леніна – єдине в місті. Термін придатності апаратури давно вичерпався. Техніка часто ламалась, а лікувати людей треба. Тепер лікарі з гордістю говорять про нове обладнання, яке надасть можливості слов'янцям лікуватися швидко та ефективно. Ми вже оплатили апаратуру і отримали на суму 4 мільйона 278 тисяч, а обща сума 6 мільйонів 617 тисяч. Оно включає в себе і дефібрилятори, електрокардіографи, включає в себе і станція слідження з моніторами. Будуть апарати іскусної вентиляції легких, ІВЛ. Лікування відбуватиметься на європейському рівні. Від кожного хворого інформація надійде на пульт. Чергова медсестра бачитиме постійно в онлайн-режимі і пульс, і тиск, і інші життєві показники хворого. Звісно, диагноз установили вовремя, и самое главное, пролечили человека вовремя, наблюдение и так далее. Это та аппаратура, которая требует современные стандарты лечения таких больных. Лікарі пригадують, що востаннє повне оновлення медичного обладнання лікарня отримувала на Олімпіаду у 80-му році. Згодом частково декілька одиниць техніки замінили у 92-93 роках. Натомість така техніка потребує заміни кожні 5 років. Якщо ми порівняємо то обладнання, яке було 10, 15, 20 років тому, воно безнадіжно устарело. Тому це обновлення життя сама диктує, що потрібно жити саме по современным методом и диагностики и лечения. Частково нова техніка вже задіяна в лікуванні хворих, решта в пакунках. Її встановлять після закінчення ремонту приміщень.